Ох, цей момент. Ох, цей момент. 183. Україна переможець Євробачення 2022! Так кричав і радів перемозі Калуш Оркестра, мабуть, чи не кожен українець, який дивився міжнародний пісенний конкурс Євробачення. Пісня, яку виконував гурт, стала справжнім хітом. Її почали масово приспівувати як діти, так і дорослі. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона не секрет, що у складі Калуш Оркестра є троє волинян. Це лучанин Ігор Діденчук, Віталій Дужик із Жидичина і Тимофій Музичук з села Поворськ на Ковальщині. Усі вони навчалися у Луцьку в цих стінах, у Волинському коледжі культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського. Викладач хлопців Юрій Фокшей досі береже на стіні фото з хлопцями. Це хлопчики робили свій концерт, і вони зробили собі на пам'ять таку знимочку. Ігоря Діденчука, каже Юрій Фокшей, він знає змалку. Разом об'їздили десятки творчих конкурсів. Хлопець, наголошує викладач, завжди був дуже впертим. На сцені було по-різному. Він міг збитися, міг там, переносив непросто це. Але ми з ним разом спілкувалися. Пройшов час, я кажу, що на конкурс більше не поїдемо. Ні, Юрій Геннадьович, я буду до слідуючого конкурсу готовити. Із цікавого також те, що аби вступити до коледжу, ще один учасник гурту із Волині Тимофій Музичук щотижня долав 90 кілометрів. Він їздив з Поворська до Коваля, з Коваля до Луцька. Знаєте, такий непростий шлях для дитини, я вважаю. Ось, але він кожного заняття приїжджав готовий. Виступ гурту Калуш Оркестра викладач волинян дивився, зізнається, зі страхом. Саме мені моторошно було за Тіму. Тому що ми з ним спілкувалися, і на пробах, коли вони перше у них було це, він каже: Юрій Геннадьович, мені трошки високо, за високо у мене голос зривається. Але на Євробаченні Тимофій, певнить викладач, не фальшивив. А ось образ Калимена, який танцював брейк-данс, Юрію Фокшею не до вподоби. Йому, каже, треба було виступати в шароварах. Тіма був гарно одітий в такому костюмі, ну, чи то гуцульський, чи то просто український. І треба було далі продовжувати ту лінію. А вийшов чоловік такий, ну, може, він добре станцював, але не звернули на ту увагу. Директор коледжу, в якому навчалися учасники Калуш Оркестра, каже, вже не вперше на Євробачення у складі гуртів їздять сопілкарі випускники Волинського коледжу. У нас жартують багато про те, хто ж поїде наступним. Бо вже декілька разів наші випускники були в колективах на Євробаченні. Ну, ми навіть жартами вже знайшли такого Стаса, який наступним в якомусь колективі має поїхати. А ось цей талановитий Стас. Будучи у віці Стаса, хлопці з Калуша влаштувалися на роботу в Гіркополонківську дитячу музичну школу. Тут вони вперше отримали запис у трудову книжку. Приходили, ну, скажімо, як правило, це в віці 18 років сюди. Ну, ще в їхньому віці думки зовсім інші, а в них от вони приходили, вони радилися. Це їм було цікаво. Євробачення, каже Володимир Потрапилюк, він дивився з неймовірним хвилюванням. Цілу ніч до пів, напевно, четвертої ранку дивився. Дивився і так, коли під рахунок голосів, то відчуваю, що десь як на екзамені десь видно тиск піднявся і так, і неспокій, і тривога. Замість слів радості від перемоги Калуш Оркестра, директор музичної школи спішить показати фото хлопців. Цим самим показує гордість тому, що в архіві галереї має світлини із зірками, переможцями Євробачення. Анастасія Кашина, В'ячеслав Білов, Максим Шинкар, 12-й канал.